Our another speaker has very deep personal knowledge of the issue of nuclear security that worries all of us deeply after the Russian attacks against two of Ukrainian nuclear power plants. Mr. Yuri Kostenko discusses the conduct of international organizations in this area and offers clear-cut advice on improving it. Yuri Kostenko, ex-minister охорони довкілля та ядерної безпеки України, у 92-98 роках голова української делегації на переговорах із Росією щодо ядерного роззброєння, також голова державної делегації на переговорах із Великою Сімкою щодо закриття Чорнобильської атомної станції. Я хотів висловитися з приводу тих подій, які відбуваються на сьогоднішній день на ядерних об'єктах України. Як ви знаєте, Україна має 5 діючих ядерних енергоблоків, які є ядерно небезпечними об'єктами. На превеликий жаль, з самих перших днів російської війни проти України позиція МАГАТЕ в першу чергу дивує не лише відсутністю фахових оцінок щодо подій на ядерних об'єктах України, але і виглядає зовсім безпорадною. З іншого боку, МАГАТЕ намагається переконувати, принаймні, фаховий світ у тому, що на ядерних об'єктах України, попри російську агресію, в цілому ситуація стабільна. Хочу категорично заперечити ці твердження МАГАТЕ, виходячи із власних оцінок того, що зараз відбувається на атомних станціях України і загалом в питаннях ядерної безпеки. Я очолював комісію Верховної Ради України в якості заступника, яка розглядала причини Чорнобильської атомної катастрофи. І саме наша комісія в 90-му році чітко визначила, що головною причиною того, що відбувся вибух на Чорнобильській АЕС, були не помилки ядерного персоналу, а конструктивні вади чорнобильських реакторів. Мене вразила поведінка тодішнього директора МАГАТЕ, пана Блікса, який по приїзді в Україну, зустрічаючись із нашою парламентською комісією, намагався проводити лінію, яку тоді відстоював Радянський Союз, що причина того, що відбулося в Чорнобилі, це нефахові дії українських операторів. З тих пір мене довіра до позиції МАГАТЕ різко похитнулася. Сьогодні я можу сказати свою оцінку того, що не робить МАГАТЕ, виходячи саме із цієї багатодітньої практики співпраці з МАГАТЕ, тим більше, що я також очолював державну делегацію в МАГАТЕ під час її генеральних асамблей. Отже, мої висновки щодо того, що мало б робити МАГАТЕ у цій ситуації із захопленням українських атомних станцій та що вона не робить. Перше. Після заяви Путіна про те, що однією із причин російської так званої спецоперації, тобто широкомасштабної війни проти України, є ядерна військова програма України, яка буде загрожувати і Росії, і світу. Я не побачив жодних реакцій з боку МАГАТЕ на цю чергову російську провокацію. З іншого боку, ви повинні знати, що саме МАГАТЕ є органом, який здійснює контроль за нерозповсюдженням ядерної зброї. Що саме МАГАТЕ, після того, як Україна стала незалежною і поставила всю свою ядерну діяльність під МАГАТЕ, повністю знає все, що стосується ядерних матеріалів, які знаходяться на українських атомних станціях, і в Чорнобильській атомній станції, в зруйнованому реакторі. Система моніторингу,
яке користується МАГАТЕ, дозволяє їй повністю відповідати за кожен грам ядерного палива, як свіжого, так і відпрацьованого, які знаходяться на Україні. І саме МАГАТЕ повинна була в першу чергу спростувати цю тезу Путіна щодо ядерної програми України. Вона цього не зробила. Друге, коли війська дійшли до Чорнобильської атомної станції, а пізніше до Запорізької атомної станції, не було категоричної заяви МАГАТЕ із вимогою не наближатися з військовими діями за 30 кілометрів до цих ядерно небезпечних об'єктів. Не було також адекватної оцінки того, які загрози несе з собою російська варварська армія на Чорнобильському майданчику, коли було відключено енергопостачання Чорнобильської атомної станції і була втрачена система моніторингу за тими ж самими ядерними матеріалами, але що страшніше, за тим, скільки і в яких темпах накопичується водень у сховищах відпрацьованого ядерного палива, який загрожував на Чорнобильському майданчику повторенням Киштимської аварії, яка була в Радянському Союзі, радіаційна аварія перша масштабна, що знищила величезну кількість і людей, і забруднила величезну кількість територій радіоактивними відходами. Те ж саме стосувалося і з Запорізькою атомною станцією, де МАГАТЕ не зробило аналогічні заяви, висновки із попередженням уже європейської спільноти і людства, що своїми діями Росія наближає світ до ядерної катастрофи. Масштаби невидимі. Третє, що я хотів би сказати. Відсутня з боку МАГАТЕ і політична оцінка того, що робить Росія на території України. В міжнародному ядерному законодавстві є чітке визначення – ядерний тероризм. Це те, що сьогодні здійснює Росія в Україні. Жоден посадовець МАГАТЕ не назвав ці дії Росії ядерним тероризмом і, більше того, не закликав світову спільноту до протидії ядерному тероризму України. Це загрожує тим, що надалі тероризм не буде захоплювати літаки, а буде захоплювати атомні станції і ставити політичні вимоги до всього демократичного світу. Отже, висновок мій. Бездіяльність МАГАТЕ, яку вона проявляє, і відсутність фаховості у заявах МАГАТЕ, вони тільки сприяють тому, що рано чи пізно або цей орган потрібно буде докорінно змінити і зробити його нарешті дієвим механізмом як контролю за розповсюдженням ядерної зброї, так і захистом ядерних енергетичних об'єктів від будь-якої агресії у світі. Або ж цей орган треба визнати, що він не виконує своїх функцій, і він як такий не потрібен людству.